Протягом доби російські окупанти здійснили 65 обстрілів Миколаївщини, з них 8 крилатими ракетами Сі-300, інші – системами залпового вогню. Ракети вдарили по об'єктах інфраструктури, зокрема обласного центру. Руйнувань та пошкоджень зазнали АЗС, шиномонтаж, автомийка, газогін та приміщення гуманітарного складу. На кількох об'єктах, які потрапили під обстріл, сталося займання. На щастя, рятувальники змогли швидко їх ліквідувати. Як повідомив голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім, постраждало 2 людини, загиблих немає. Влучили вони в автомийку, влучили вони в одне підприємство та влучили вони 2 ракетами в наш штаб, гуманітарний склад, де зберігалися товари для, ну, для дітей, для старків, гуманітарний склад. Жертв немає, 2 людини поранені на всю область. Також відомо, що удар прийшовся по історичній частині Миколаєва, здебільшого там приватний сектор та житлові будинки, які також постраждали від обстрілу. Наразі працівники районної адміністрації та комунальники допомагають миколаївцям ліквідувати наслідки удару росіян. 13 житлових будинків у центрі міста сьогодні вночі зазнали пошкоджень від ударної хвилі та уламків. У них загалом вибито більше 60 вікон. У 7 будинках пошкоджена шиферна покрівля. Працівники адміністрації району зафіксували дані пошкодження. Жителям, які звернулися за допомогою, видали плівку та брезент. Нагадаю, Віталій Кім оголосив війну з колаборантами. Очільник УВА платитиме кожному, хто надасть правдиву інформацію про коригувальників вогню по $100. Станом на ранок 21 липня зафіксовано вже 96 повідомлень. Наразі всю інформацію перевіряють спеціальні служби.